нашої студії сьогодні завітала Асмі Кіріцян, членкиня спілки вірмен України Миколаївської області. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Або як зараз, Барилусь. Барилюсь, правильно, так. Доброго ранку, вітаю в нашій студії. Отже, сьогодні ви нас будете знайомити із новою добіркою слів, і ми розберемося, якщо ж все ж захочемо і матимемо змогу поїхати до Вірменії, саме до Єревану, так, до столиці, так. Що ми маємо там обов'язково побачити. Але давайте спочатку все ж до слів. Отже, маємо ось таку добірку. Я не знаю, можливо, якось краще розпочати з аеропорту, тому що з чим ми в першу чергу знайомимось, це з тим місцем, куди ми прилітаємо, так? Отже, як у нас читати? Так, вірно, спочатку асоціація йде з аеропорту. Оданавакян. Оданавакаян. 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 Ну, так. Звісно, тут важко якось щось розібрати, так? Що там можна таке прочитати, тому дуже круто, що у нас є все ж транскрипція. Оданавакаян. Це аеропорт. Тому якщо ви прилітаєте, Оданавакаян вас зустрічає. Так. Далі йде в нас пам'ятка. Хушагір. Хушагір. Пам'ятка, так, тобто якась культурна, так. Історична, Хушагір буде звучати ось так. Турист, Есбосаштік. Есбосаштік. Просто так. Не все так просто, не просто турист, Есбосаштік. Чи часто використовують саме це слово? Дуже часто використовують слово як туристаган. Дуже часто можна почути. Туристаган. Туристаган. Тобто більше так по звучанню воно нам схоже, тому буде легше розібрати, але все одно. І будете знати, що є і більш така, я б сказала, офіційна СБСАШТІК – це турист. Тобто так. Це ми у Вірменії. Слово «де знаходиться» – «вортеге». Вортеге. Так. Тобто якщо ми шукаємо щось, хочемо знайти, ми знаємо, як запитати – «вортеге». Там вортеге, хушагір, і скажете, що саме ви шукаєте, так, якщо правильно. І також не забуваємо обов'язково про подарунок. Нвер буде. Нвер. Так. Нвер. Це подарунок, тому що ну, не можемо приїхати додому з пустими руками, тому можна навіть запитати вортеге нвер, і вам підскажуть, де можна це купити, придбати для своїх рідних. Тобто ось така добірка цікава, долучайтеся, вчіть, будемо ще у кінці нашої бесіди повторювати. Але все ж, хотіла запитати, тому що багато ми говорили про традиції, про культуру, про різні страви, але все ж маємо сказати про те, де є місця у Вірменії, в Єревані, саме де от ці місця передають настільки ту історію, з якою, якщо приїхати туристу, то він от набереться енергії, сили і дізнається більше про Вірменію. Так, дійсно, у Вірменії є дуже багато гарних місць, де ви можете піти, подивитися, наприклад, пам'ятник алфавіту. Ви можете піти в собор, Есбосаштік називається. Також ви можете піти до пам'ятника Тараса Шевченка. Так, до речі, пам'ятник Тарасу Шевченку відкрили в минулому році, 13 жовтня, і от Алла Поліщук, голова спілки вірмен України в Миколаївській області, була там нещодавно, надіслала нам світлини. Зараз попрошу наших режисерів вивезти, щоб ви подивились, як виглядає ця історична вже пам'ятка, як вірмени також долучаються до того, щоб знати більше і про українську культуру. Отже, ось так виглядає напис, бачили українською мовою, так, вірменською і англійською, щоб було краще зрозуміло було. І ось так виглядає цей пам'ятник. Тому будемо чекати також Аллу у нас в ефірі, щоб вона більше детально розказала, тому що, наскільки я знаю, вона побачила там майже все, що хотіла, давно не була. Якщо не помиляюся, то ви також так були не так, ну як, дуже давно були у Вірменії. Так, це було дійсно давно. Я була там, коли мені було 3 роки, я була там з бабусею своєю. Але є така, скажімо так, мрія ще раз поїхати туди та знову подивитися місто. Угу. Найбільше якесь таке місце, яке вас тягне до себе чи захоплює, яке от в першу чергу ви б хотіли відвідати? Взагалі, чесно кажучи, немає якихось таких особливих міст, просто хочеться знову поринутися в ту атмосферу і побачити ще раз рідну країну.
Але, наскільки я знаю, то вірмени до туристів дуже так привітно так, відносять. Тому часто навіть кажуть, навіть якщо в планах у мене немає поїхати там до Єревану, я все одно поїду, тому що країна така от просто привітна, гаряча. От, розкажіть трошки про це, можливо. Так, дійсно, країна наша, вона дуже привітна. Вас обов'язково зустрінуть, вас обов'язково накормлять, напоять. Тобто ви можете себе дійсно там відчувати комфортно і в безпеці. Майже як вдома, так? Так, майже як вдома, це вірно. Так, тому обов'язково плануйте, можливо, найближчі вихідні або найближчі свята поїхати до Вірменії, побачити, познайомитися, тож там дійсно дуже багато місць. У самому Єревані там, я, наскільки правильно пам'ятаю, то дивилась, що там дуже класна така пам'ятка, як каскад. Воно історично, от я б хотіла це подивитися, і я думаю, що варто спланувати свою відпустку саме до тієї країни, але перед цим добре знати мову, щоб хоча б там не загубитися. Хоч люди й привітні, ми зрозуміємо одні одного, але все ж краще розуміти, якщо ви знаєте хоч щось з їх слів. Отже, давайте ще раз пройдемось по словам. Так. Аеропорт. Одановакаян. Одановакаян. Аеропорт, ви тепер знаєте. Пам'ятка Хушагір. Хушагір. Так. Турист Езбосаштік. Езбосаштік. Так, або ж можна просто Туристаган сказати. Туристаган. Так. Де знаходиться Вортеге? Вортеге. Та подарунок Нвер. Нвер. Подарунок. Так, запам'ятовуйте ці слова, записуйте або ж приглядайте минулі випуски, де ми спілкувалися також, дізнавалися слова. Дивіться на UA Миколаїв або у Ютубі також на UA Миколаїв випуски повні із бесідою і вивченням вірменської мови. І буде легше зрозуміти вам і тих вірмен, які живуть на території Миколаєва та Миколаївської області. І, звісно, якщо все ж вирішите поїхати до Вірменії, також там будете легше знаходити спільну мову. Я вам дякую. Дякую за цю добірку, дякую за те, що розказали. Тепер знаємо, куди варто сходити все ж у Вірменії. Бачили, і пам'ятник також варто відвідати. Я нагадую, Асмік Іріцян, членкиня спілки вірмен України Миколаївської області, сьогодні була у нас гостя.